І повертаємося до теми Давоського форуму. Нагадаю, президент Петро Порошенко провів там уже декілька зустрічей. З ким саме говорив і яких домовленостей на цю хвилину вдалося досягти, розпитаємо в Олени Абрамович, чи зараз вона з нами на прямому зв'язку. Олена, чи є вже якісь конкретні результати? В першу чергу Петро Порошенко провів зустріч із очільницею Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Вона зазначила, що МВФ підтримує продовження реформ в Україні, які проходять під лідерством Петра Порошенка, і позитивно оцінила співпрацю з Україною. Зустрівся президент із німецькою канцлеркою Ангелою Меркель, а також генсеком ООН Антоніо Гутеррішем. А буквально щойно в українському домі в Давосі за участі президента відбулася церемонія з підписання кількох інвестиційних угод. Одна з них – це 200 мільйонів доларів від американської інвестиційної компанії Horizon Capital. Це максимально можливий розмір, який дозволили інвестори Horizon, і набагато більше від початкової мети – 150 мільйонів доларів. Кошти вкладуть в українські компанії, які найбільше займаються експортом. В першу чергу це сфера IT, легка та харчова промисловість, а також агросектор. Кожна компанія, яка буде відібрана фондом, отримає від 5 до 20 мільйонів доларів протягом наступних 20 років. Домовились і про іноземні інвестиції в зелену енергетику. Так, норвезька приватна компанія побудує вітряки у Херсонській області. Ще одна угода закріплює наміри побудувати майбутню найбільшу вітроенергетичну станцію в Україні. Розташують її в Запорізькій області. Показовим є те, що одним із партнерів в цьому проєкті буде велика французька компанія Total Eren, і це насправді перша компанія, стратегічна енергетична компанія, яка виходить на український ринок, власне, в сегмент відновлювальної енергетики. Про інвестиції тут в українському домі в Давосі говорять майже цілодобово. Павільйон відкрили за підтримки фонду Віктора Пінчука. І вже завтра фонд організовує український сніданок, який 15 років поспіль збирає у Давосі ключових політиків та очільників бізнесу, аби поговорити про майбутнє нашої країни. Студія. Дякую, Олена. Олена Абрамович з подробицями зустрічі українського президента в Давосі.